8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Один український військовий поранений біля Авдіївки. Вночі бойовики обстрілювали околиці міста з гранатометів та кулеметів. Армійця доставили в найближчий госпіталь, його стан задовільний. За минулу добу російські найманці 25 разів обстрілювали позиції Збройних сил. Вже опівночі гатили по Зайцевому, Кам'янці та Пісках. Із зенітної установки противник обстріляв околиці Кримського. На Приморському напрямку російські найманці декілька разів били по наших опорних пунктах з гранатометів у районі Водяного, а з озброєння БМП біля Гнутового. А стрілецьку зброю і великокаліберні кулемети застосовували на підступах до Мар'янки і Широкіного. Коли обстріли противника несли пряму загрозу життю наших захисників, сили АТО у відповідь відкривали вогонь на ураження. Павло Клімкін застеріг українців від поїздок до Білорусі. В інтерв'ю «Укрінформом» голова МЗС зазначив, після того, як у Гомелі затримали і переправили в російське СІЗО Павла Гриба, їхати в Білорусь може бути небезпечно. Адже російські спецслужби вигадують справи проти українських громадян і всіляко їх переслідують уже не тільки на території Росії. У Києві викрили злочинну групу, яка продавала через інтернет стероїди, заборонені в Україні. Зловмисники створили навіть кол-центр, пояснювали клієнтам, як купувати і вживати ліки. Люди отримували товар поштою, а гроші переказували на картки. Під час обшуків правоохоронці вилучили майже 5 тисяч упаковок ліків, понад 70 тисяч доларів та нелегальну зброю, автомат Калашникова. Одного з організаторів затримали, решту розшукують. Епідемія грипу може накрити Україну вже на початку листопада. Медики попереджають, окрім традиційних штамів, Європу знову атакуватиме H1N1. За даними МОЗ, саме цей вірус забрав життя понад тисячі людей в Україні 2015 року. Чого чекати цього разу, розкаже Ольга Клюєва. Найбільш вивчена і водночас найбільш незрозуміла хвороба. Так називають лікарі грип і наполегливо радять не ставитись до нього легковажно. Якщо температура вже об'явлена, що розвиток грипу, а температура вище 38,5, треба одразу звертатися до лікаря. Іноді бувають просто обідні випадки, коли явно можна було допомогти людину, але людина не звертався, а звертався, коли вже кровохаркання почалося, тоді визвали скорую. Ну, там вже, к сожалению, по ряду причин ми практично нічого зробити не можемо. У прийдешньому підсезоні атаки пандемічного грипу H1N1 не уникнути. Хоч цей вірус видозмінений і не переважатиме інші, медики радять одразу викликати лікаря, якщо температура різко піднімається вище 39 градусів, а під час кашлю відчувається біль. Якщо ви відчуваєте неприємне відчуття за грудиною, любої степені вираженості, тут вже грип клінічно виключити ніяк не можна. Для грипу H1N1 в доповненні клінічній картині, да, что еще может быть? Диарейный синдром такой небольшой. Вот это может быть. Рвота иногда бывает. Крім звичних порад уникати скупчення людей і зміцнювати імунітет, лікарі радять частіше відкривати вікна та зволожувати повітря. І нагадують, у випадку з грипом H1N1 відмова від госпіталізації може стати фатальною. Симптоматика грипу проходить стремительно. И на каждом этапе осложнения могут возникать, которые можно локализовать только в стационарных условиях. Тяжесть протекания этого заболевания, которое заключается в быстром нарастании дыхательной недостаточности. Чем опасен грипп и вирусные заболевания, вообще вирус? То, что он очень мутирует. Вы видите, мы сталкиваемся с каждый год с новыми проявлениями. ВООЗ уже закінчує розробляти нову вакцину від грипу, яка циркулюватиме в найближчому епідсезоні. Обіцяють, що в Україні вона з'явиться вже на початку жовтня. Ольга Клюєва, Микита Ісайка, новини, телеканал «Інтер». Влада США хоче визнати телеканал Russia Today іноземним агентом. Американський Мін'юст надіслав листа телекомпанії з вимогою зареєструватися згідно із законом про іноземних агентів, повідомляють місцеві ЗМІ. У Мін'юсті цієї інформації не коментують. Натомість головний редактор телеканалу Маргарита Симоньян уже звинуватила США у війні проти російських медіа та порушенні свободи слова. Двох українців евакуювали з острова Сен-Мартен у Карибському морі через ураган Ірма. Їх доправили на острів Мартиніка, що теж у Карибському морі, повідомили в МЗС Франції. Сен-Мартен, який належить Франції та Нідерландам, опинився під прямим ударом стихії. Ураган знищив на острові практично всі будівлі. На цей момент цих двоє громадян України розташовані в одному з готелів і перебувають в безпеці. Загрози їхньому життю немає.
Кількість жертв Ірми зросла вже до 69 людей. Минулого тижня буревій налетів на Кариби та континентальну частину США. На боротьбу з наслідками кинули понад 17 тисяч американських військових. До пошуково-рятувальних операцій залучили 38 літаків, 740 вантажівок та понад 80 генераторів. У разі необхідності кількість техніки можуть збільшити. У районі лиха доправляють воду та медикаменти. Триває евакуація американських громадян, які жили на островах Карибського басейну. Ірма позбавила мене всього. Мого дому, роботи, обох моїх автомобілів. Усе знищено. Ми з дружиною прямуємо до її брата, який живе в Бостоні. Треба ставати на ноги, знаходити для себе нове місце. Не знаю, чи зможу я колись повернутися на острів Святого Джона. У мене серце крається, бачите, в якому він стані. А це було таке чудове місце. А після буревію Гарві на один із техаських пляжів викинуло таємничу морську істоту. У неї велике циліндричне тіло, зуби різці та немає очей. Фото зробила місцева жителька та виклала в інтернеті. Дехто з експертів припускає, що знайдена на пляжі невідомий досі тип морських вугрів. Наразі все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.